Recimo, у нас є Мамчич. У нас є Мамчич, це покоління 30-літніх українських поетів. Вона має менше уваги від процесу, ніж на те заслуговує. Як у нас написала передмову до одної з її книжок, і в цій передмові я порівняла Олесю з Наталією Горбанецькою. Є певна велика співзвучність того, що пише Олеся, тому як зараз пише Литва. І мені здається, що ми цього не можемо оцінити, але всі говорять, що дуже співзвучними є якраз Олеся і її литовський перекладач Сара Коса. Доброго вечора. Ми вирішили із Сарою почати з такого трохи експериментального вірша. Коли ми вже завершили всі підрядники між собою поперекладавши, у нас ще був час, нам раптом спало на думку написати спільного вірша. Це був дуже цікавий досвід. Сара писала литовською, я українською, але це було так по строфі. Я пишу строфу, потім я пишу підрядник, Сара уважно вчитується, пише свою строфу, пише підрядник. От і в результаті у нас вийшов такий текст. Я його зачитаю українською, а Сара зачитає литовською. Текст називається «Інстинкт». І, окрім самого процесу, якого ми отримали насолоду, це якесь дуже цікаво щодо психології творчості, тому що і я писала не зовсім так, як би я писала окремо, і Сара писала трошки інакше. Це якийсь такий усереднений вийшов автор, і ми навіть його підписали Олеся, Сара, Мамчич, Пуасон. Отже, інстинкт. Із глибокої шахти жінка видобуває кошеня, мишеня, дитя. Тримає його у повітрі на витягнутих руках, у сліпучому сонячному полум'ї, крізь яке помітний тільки контур. Рости, малечо, рости більшим за сонце, щоб я тебе таки побачила. Чую звуки дещо болісні, бачу тіні, що затискають дихання. Боюся, що вдихаючи, вдихну тебе як щось чуже, і це нашою спільною хворобою стане. Тому не підходь ні надто близько до мене, ні надто далеко. Не дихай ні надто багато, ні надто мало цим повітрям, наткнутим між нами як линва. Коли ти вдихаєш, видихаю я, і навпаки. Це повітря – наша батьківщина, а подих – наш дім. Ця зручна дистанція – наша нова любов. Чого тобі бракне, від чого ти плачеш, переповнює мене. Але коли ти збільшишся, аж я тебе побачу очима, коли мої руки усвідомлять твою вагу, як вагу шматочка землі, і поставлять тебе на міцну тверду землю, тоді ти вже сам розповіси, хто ти і хто я. Кішка, миша, а може тільки запах молока, який слабне? Чи під новим світлом швидко знебарвлене кошеня, мишеня, дитя? От Сара зараз прочитає литовський варіант цього міксу. Інстинктас. І шахто з гілмос, мотері сіжгав на качука пелюка вийкялі, лейкої і штісомі з рамками соля, аки на часи саулі сліп сносе, курюсе матіті ті контурас. Аук мажив, аук дідесне суш сауля, гад віздел нотаря
pamatyčiau. Girdžiu garsus, kuriuos truputį skauda, matau šešėlius, kurie gniaužia kvapą, bijau, kad alsuodama tave įkvėpsiu, kaip kažkas svetima. Ir tai taps mūsų bendra liga. Todėl neik prie manęs, nei per nelyg arti, nei per nelyg toli. Nekvėpuok, nei per nelyg daug, nei per nelyg mažai šio oro. Ištemptų tarp mūsų persilynas, kai tu įkvėpi, įkvėpiu aš ir atvirkščiai. Šis oras yra mūsų tėvynė, šis kvėpavimas yra mūsų namai, šis patogus atstumas yra mūsų nauja meilė. Tai, ko tau trūksta ir dėl ko tu verki, pripildo mane skridinai. Pieno šviesa ir pieno kvapas. Bet kai tu užauksi tiek, kad išvyši akimis, kai mano rankos patirs tavo svorį, kaip žemės grumstelio svorį, tai pastatys tave ant tvirtos kietos žemės. Tada jau tu pats pasakysi, kas tu ir kas aš, katė, pelė, o gal vien tik slopstantis pieno kvapas ir naujose šviesose sparčiai blunkantis peliukas, katinėlis, vaikelis. Ну і зараз будуть мій оригінал «Сарин переклад». Ідеальний дім. Ідеальний дім мусить бути зі скла. Він повинен містити більше світла, аніж тепла. В ідеальному домі мають бути ложе і стіл. Більше радості, аніж смутку, простору, аніж тіл. В домі ходять швидше, дихають швидше, підростають навіть коли старі. Ідеальний дім зазвичай розташований угорі. А коли? Буває так, зійдуться на тому, що пора переїхати, розійтися пора. Демонтують з'єднання ідеального дому і його підпалюють, але дім не згора. Что не стоит много читать по-литовски, тогда я Олеся тогда кто-то иду. Идеалус намей. Ідеалус намей турі бути штіпно, йосе турі бути довгів швесос, ній шилумос. Ідеалюсе намосе реке ловос ір стало, довгів джугесю, ній людному, ердвес, ній куну. Щосе намосе грійчу вайкшто, грійчу алсує, йосе ауга нет кисені. Ідеалус намей трастей курінті аукштумосе, осікіс. Pasitaiko tai, visi sutarė, kad laikas kraustytis, metas skirtis, idealių namų jungtis išardomos ir jos padega, tačiau namai nesudega. Ну, я трошечки почитаю того, що перекладене, але почитаю тільки з оригіналу. Хороші чоловіки посіяли цю війну. Доглядали її, підсапували, приносили дощ у долонях, щоб не всохла. А війна росла чахленька, слабенька, і ні сонце, ні вода, ні вогонь її не тримали. Недобра війна, подумали чоловіки. Іншого року посадимо тут не війну, а грушу. Ліс, у якому дерева порубано верхівки. Ліс, у якому травам порубано верхівки. Ліс, у якому люди ходять без голів, звірі без голів, комахи без голів. Ліс, у якому сонцю отпиляно половину, небу одірвано половину. Ліс, де половина повітря у чаші простору, а більше немає. Ось тут ми і живемо. Нічого такого. Просто цей світ розрахований на міцніших за тебе. Його конструкція досконала. Між роком і роком підземний перехід, між серцем і серцем автобан. Нічого такого. Світ досконалий. Мета його зрозуміла. Люди живуть щасливі, помирають щасливі. Так,
такий от вийшов. Бойовики планують наступ, а ми плануємо любов. А Бог для нас планує настрій, а муку – чорт. А дерево планує вгору пустити пару пагінців, а цей струмок планує воду віддати ріці. Земля, що пам'ять їй коротка, планує кості остудить, а жінка ця, важка й солодка, планує народить. Я зачитаю зовсім свіжий текст, написаний вчора. Називається «Механічна пташка». Механічна пташка, її заводиш, вона летить. Механічно перемелює простір, січе блакить. Механічна істота, яка усюди була й не була. Головне в неї два крила у формі крила і два дзьоба у формі дзьоба, два ока міцні. Головне, що її подоба, видно мені. Я її вимовляю ротом, вдихаю в ніс та зникає за поворотом механізм. Дякую.